Настя Пані разом із донькою п'ятикласницею кілька хвилин вивчає вітрину одного із супермаркетів канцтоварів міста. Вибирає необхідне для навчання приладдя. Не приховує, з собою прихопила чималу суму. Я думаю, що може в 1000 вмістимося, а може ні. Жінка розповідає, крім канцтоварів, цьогоріч планує придбати дитині і шкільну форму. Лишень від однієї згадки про це здригається. Форма потрібна, вже виросла, і форма кусається. Взагалі, підготовка до школи – річ не дешева. Канцтовари плюс ранець плюс форма, спортивна і шкільна. І можна попрощатися із зарплатою. Моніторинг стін 2017 – цьому підтвердження. Хмельницький речовий ринок – шкільна форма. Для хлопчика від 600 до 1000. А для дівчат? Якщо сарафанчик, приблизно 400 гривень. І блузочка в діли там за гривень 200. Гранці. 335, навіть якщо 280. Найвища ціна 790 рюкзаками, він досить дорослий. Продавці традиційно переконують, у них дешевше і краще, аніж у магазинах. Там же ковдру тягнуть на свою сторону. Щодо форми, то ціни і справді практично не відрізняються. Та і ранці плюс-мінус фартують так само. У магазинах, до речі, мають приємні бонуси. Рюкзаки починаються від 160 гривень і може становити понад 1000 гривень. Ці на кожен виріб, скільки б він не вартував, ми, звичайно, даємо гарантію. Гарантія становить півроку. Ну, це є нашою конкурентною перевагою, і ми переконані, що витрачаючи такі кошти, людина має бути впевнена. Із канцелярією та сама історія. Ціни на ринку і в магазині є абсолютно різні. Вони варюються в залежності від фірми виробника і якості товару. Зібрати шкільне приладдя для першачка можна навіть за 300 гривень. Ми спробували ось чек, а в ньому аж 38 позицій. Тут все для праці та малювання, плюс зошити. Наразі ми зафіксували дві позиції зошитів, 12 листів, клітинка та лінія. Ну, це може бути коса лінія для першого класу. Пачки йде 25 зошитів, вартість одного виробу 99 копійок. Таким чином пачку зошитів ви зможете купити в нашій мережі за 24 гривні 75 копійок. Пенал з начинкою також у чеку. Пенал, ціна якого наразі становить від 20 гривень, в даному випадку ми взяли пенал за 30 гривень. Ми сюди додали гумку, олівці, точилку, лінійку. Гумка 4,30, олівець 3,50, точилка 32 гривні, лінійка 5,99, ручки від 8 гривень за штуку. Це якщо фірмові. Звичайні можна знайти і дешевше, як в магазині, так і на ринку. Усе залежить виключно від батьківського гаманця. І геть не від педагогів, котрі інколи із якогось дива розповідають родителям, що і де потрібно купувати. У департаменті освіти міста кажуть, будь-які закиди в сторону канцелярії – суцільний нонсенс. Жодних вимог ні Міністерства освіти, ні департаменту, ні тим більше школи до того, якої форми має бути щоденник чи зошит, немає. Це абсолютне право батьків обирати, яку форму щоденника чи зошита обирати їм. Єдиним винятком серед канцелярії є так званий робочий зошит. Обирати той чи інший педагоги мають законне право, утім й батьки можуть і мають право вплинути на вчителя. Є затверджена Міністерством освіти програма по кожному предмету. Від цієї програми вчитель не має права відхилятися, але учитель має право обрати методику викладання цієї програми. Тобто він дійсно може обрати якийсь підручник, не такий, як загалом у школі має право. Може обрати той робочий зошит, який він вважає найбільш ефективним. Але це питання знаходиться у віданні перше педагогічної ради школи, по-друге, загальнобатьківських зборів. Якщо батьки на зборах приймають рішення про те, що цей зошит їм задорогий по вартості, вони це голосують, протоколом оформляють і просять педагога знайти іншу методику викладання, яка, ну, скажімо так, не була стільки фінансово затратною. Шкільна форма, до речі, також не входить до конче необхідних речей для школи. Норм про її обов'язковість не існує, хоча загальношкільна рада має право ввести свою форму одягу. Утім, не нав'язувати, а рекомендувати. Крапка. Це є рекомендація, це не є вимога. Якщо батьки собі не можуть дозволити шкільної форми, ніхто не вправі їх змушувати цю шкільну форму носити. Якщо шкільна форма – річ добровільна, то спортивна – обов'язкова відповідно до правил гігієни. Причому дизайну, кольору, марки чи якості вони не регламентують. Це не може бути, скажімо, визначено, що це там сині штани і біла футболка. Це спортивна форма, тобто форма, яка придатна для занять фізичною культурою. Кросівки,
легкі штани чи шорти, футболка там чи інший, але це саме спортивний одяг має бути. У департаменті освіти кажуть, якщо раптом у школі хтось до чогось вас починає змушувати, головне – не мовчіть. Найперше – звернутися до директора. Якщо питання неможливо вирішити на рівні директора, тоді можна звертатися в департамент освіти. Ми з'ясуємо, в чому ситуація. Отож, шановні батьки, догоджайте дітям, а вони нехай догоджають педагогам неправильним зошитком чи формою, а оцінками і успіхами в навчанні. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський. Підсумки тижня. Телеканал «Ексклюзив».